Станом на 5 квітня 2021 року в Одеській області зареєстровано 113 735 випадків коронавірусної хвороби, підтверджених методом ПЛР. Ситуація по Одесі. У місті зареєстровано 52 976 випадків коронавірусної хвороби, з яких 323 пацієнта перебуває на стаціонарному лікуванні у міській клінічній інфекційній лікарні. 231 пацієнт знаходиться у важкому стані. 3 пацієнта на СІПАП, 89 пацієнтів стан середньої тяжкості. Спостерігається тенденція до зростання кількості хворих з важким перебігом хвороби. Всього одужавших від коронавірусної хвороби зареєстровано 39 851 осіб. Відсоток одужання в місті на сьогодні становить 75,2%, по Україні 77,0%. 11 327 пацієнтів з COVID із числа жителів міста проходять лікування вдома, знаходяться на самоізоляції. Проводиться регулярне контрольне тестування всіх пацієнтів. Всього літальних випадків за період пандемії по області 1920. Літальних випадків по установам, розташованих у місті, 1038 випадків. Аналіз госпіталізації, виписки та переведень за останні 4 доби. Госпіталізації 385, переведення та виписки 402. Спостерігається високий рівень госпіталізації протягом останніх 3 тижнів. Оперативна інформація про жителів Одеської області, які перебувають в лікарнях міста Одеси за тиждень з 29 березня по 4 квітня. Всього 52 особи. Біляївський район – 12, Ліманський район – 12, Авідіополь – 5, Авідіопольський район – 4, Миколаївський район – 1, Чорноморськ – 3, Южне – 2, Березівський район – 1, Любашовський район – 1, Ширяєва – 1, Саврань – 1, Нерубайська – 1, Ізмаїльський район – 3, Ширяєвський район – 1, Авангард – 1, Кодимський район – 1, Савранський – 1, Болградський і Івановський район – 1. Житель Кіровоградської області – 1 і житель Черкаської області – 1. Звіт по різним методикам діагностики на COVID-19. Наступний. ІФА-тестів – 57 835, з них імуноглобуліни М – 36 792, позитивних результатів – 3022. Імуноглобуліни G – 21 043, позитивних результатів – 4069. ПЛР-тестів 41 897. У пологовий будинок номер 2 розміщують вагітних жінок з підозрою на COVID і COVID-ом. Підтверджений COVID у 30 пацієнтах, 16 жительки міста Одеси, 14 жительки Одеської області. У дитячу міську клінічну лікарню розміщують дітей. Всього 23 дитини, 13 жителів міста, 10 жителів Одеської області з підозрою 14 дітей. Продовжують роботу мобільні бригади Центру невідкладної допомоги для проведення на дому тестування на COVID-19. Бригадами за весь період проведено 18 159 тестувань. За останній тиждень 614, що перевищує показник попереднього тижня на 12%. Перлинка. Всього 26 дітей, у 9 ПЛР-тест позитивний. Стан дітей задовольний, температура в межах норми, сатурація 98-99, всі діти обстежені, перебувають під постійним клінічним наглядом. Клінічних проявів захворювання не було. На 5 квітня запланований контрольний огляд лікарів 6-ї дитячої поліклініки. Інформація по амбулаторному спостереженню за хворими на COVID-19. За весь період епідемії в центрах проліковано 21 166 хворих на пневмонію. На теперішній час в центрах лікується 1260 хворих на пневмонію. Це особи, які потребують найбільшої уваги. Центрами первинної медико-санітарної допомоги ведеться також спостереження за контактними особами. Так, за весь період епідемії сімейні лікарі спостерігали 40 084 контактних осіб. Закончили термін самоізоляції 36 020 осіб. У тому числі за останній тиждень закончили спостереження 1342 осіби. Виконані роботи по кисневому розводці відділених 18
та 19 всього на 60 точок. Всього в інфекційній лікарні прямого киснепостачання 168 точок. Тривають роботи по кисневому розводці в відділенні неврології міської клінічної лікарні 1, 50 точок. Всього буде 103 точки. Отримано кисневу станцію для міської лікарні номер 5, вулиця Троїцька, 37. Була 41 точка, всього планується 110 точок. Отримано кріоциліндр на 2000 літрів. Міську клінічну лікарню номер 5, Лідерсовський бульвар 11, буде 84 точки. Розпочати роботи додаткового розгортання 30 ліжок в дитячій міської клінічної лікарні номер 3. Очікується 105 точок прямого киснезабезпечення. 1 квітня 2021 року були поставлені за рахунок місцевого бюджету 130 кисневих концентраторів та введені в експлуатацію згідно розподілу на слайді. ПЛР-лабораторія. З 29 березня лабораторія розпочала роботу. Зараз обробляються дослідження пацієнтів інфекційної лікарні і дитячої лікарні номер 3. За минулий тиждень виконано 287 досліджень. Керівництво дитячих міських лікарень дякує керівництву міста за прискорення виконання тестування для дітей та можливість швидше переводити дітей без ковіда в дитячій лікарні номер 3 до дитячої лікарні номер 2. Інформація стосовно вакцинації. Станом на 5-4 по місті Одесі з 25.02 вакциновано 3754 чоловіка. З них 1064 працівники закладів охорони здоров'я комунальної власності територіальної громади міста Одеси. 2364 працівника закладів охорони здоров'я різних форм власності та 326 громадських діячів та інших фізичних осіб. Вакцину AstraZeneca Covishield передано в кількості біля 5000 доз на проміжний склад КП Одеса Фарм. Звідки центри та мобільні бригади будуть отримувати вакцину в потрібній кількості. До обласного складу надійшло біля 4500 доз вакцини Pfizer, яка розрахована лише на осіб, що перебувають в соціальних установах, будинки для осіб похилого віку, обласного та міського підпорядкування та персонал, який їх обслуговує. Вакцинацію будуть проводити мобільні бригади центра номер 3 та міста Чорноморськ, які раніше пройшли навчання з вакцинації вакциною Pfizer. Вакцину будуть отримувати відповідно до списків та кількості осіб в потреби на один день. Також до України надійшла вакцина виробника Sinovac. Наразі кількість доз, які надійдуть до Одеської області, невідома. Вакцина розрахована на маломобільні групи населення, паралімпійців та осіб, які приймають участь ЗНО в якості спостерігачів. Департаментом охорони здоров'я були проведені дві селекторні наради для керівників закладів первинної ланки, дитячих поліклінік, центру невідкладної допомоги та вторички. На тему проведена вакцинація, робота в умовах погіршення епідситуації та переходу до червоної зони, а також виконання протоколів з надання медичної допомоги хворим на COVID-19 в амбулаторних і стаціонарних умовах. Голова держави схвалив створення національному плану вакцинації проти COVID-19, який передбачатиме щеплення більшості дорослого населення України до кінця року. Дякую за увагу.